Добрий день чи добрий вечір всім. Дуже приємно літній вже відпочинковий період бачити тут не тільки учасників нашої школи, але й багато людей, які зацікавлені цією темою. Ми сьогодні маємо публічну лекцію, напевно, останню лекцію в цьому літньому сезоні. І нам дуже приємно, що ця тема співпала з нашою програмою, яку ми ведемо цей місяць. Це вже 6-та літня школа, яка стосується єврейської історії, багатокультурної спадщини Центрально-Східної Європи. Цього року ми маємо міжнародну школу, маємо учасників з 4 країн, чи з України, з Білорусі і з Росії. І от так гарно нам співпало, що сьогоднішня наша гостя доповнює теми, які зараз читаються на нашій літній школі, і теми, які є актуальні і цікаві для ширшого кола. Я дуже коротко хочу вам представити Стефані Скіен. Вона є аспірантка Мічиганського університету, співробітниця Центру для демократії, що розвиваються імені Лайзера. Стефані пише дисертацію, яка стосується торгівлі дівчатами. Ми вже тут з'ясували цей термін, що дівчатами, а не жінками. Початок 20-го століття, Східна Європа, один з фокусів яких є Галичина. І сьогодні Стефані буде говорити нам про Берту Папенгайм і про її рух і боротьбу проти торгівлі жінками. So thank you very much for coming and giving this lecture. Стефані, дуже дякую за те, що ти приїхала і будеш читати цю лекцію, і передаю тобі слово. Я хочу подякувати організаторам даного заходу і також усім представникам Центру міської історії, усім працівникам і, зокрема, пані Софії Дяк, пані Ірині Мацевко і пані Мирославі Шлапак, ну і, звичайно, що і синхронному перекладачу. Я дуже ціную, що ви підготувалися до цієї лекції і також хочу також подякувати усім учасникам літньої школи та іншим гостям, які присутні тут. Мені, звичайно, приємно приїхати сюди для того, щоб поділитися своїми дослідженнями. Я думаю, що це буде цікаво тим, хто досліджує єврейську історію. Насправді, це не моя спеціалізація, тому що здебільшого я пишу про міжнародну історію, про гендерну історію, але тут є дуже багато взаємозв'язків з єврейською історією. Тому мені, звичайно, приємно, що я зможу зараз поспілкуватися із представниками літньої єврейської школи. І я хочу також подякувати Ненсі Нінфілд та іншими дослідниками, які допомогли мені знайти цю літню єврейську школу, і також представника Мічиганського університету, завдяки яким я тут зараз присутня. Як ви бачите, назва моєї лекції – «Німецько-єврейський імперський фемінізм. Розслідування і боротьба Берти Папенгайм проти торгівлі дівчатами в Галичині, Румунії, Салоніках у 1913 роках». У 1907 році німецька єврейка і громадська реформаторка Берта Папенгайм з захопленням писала з Галичини, що вона зробила прорив у намаганнях діяльності цієї організації боротися проти торгівлі дівчатами у Галичині. І Папенгайм написала, що найбільш різнорідні елементи зійшлися докупи для того, щоб виступити проти торгівлі дівчатами. І відбулася зустріч цієї організації. Папенгайм не залишилася в Тернополі для цієї зустрічі, і вона навіть переживала, що під час цієї зустрічі, коли вона відкриє свій німецький рот, як вона сказала, дослівно, то можуть якісь погані слова вийти із її уст. І Папенгайм пояснила, що я не буду сидіти і зволікати, я буду їздити в різні місця, я буду намагатися зробити все можливе, щоб зупинити це явище. Я дуже сподіваюся, що принаймні частинка моєї роботи буде реалізована і винагороджена. І Берта Папенгайм оцей період дуже багато подорожувала по цьому регіону. Ось ви бачите на карті зелені цятки, які позначують ті місця, які вона відвідала.
Вона відвідала дуже багато маленьких і великих містечок у Галичині, також на Балканах. Ну, здебільшого вона їздила у основні залізничні центри, можливо, вона не їздила у кожне село чи містечко, але тим не менше вона багато писала під час своїх подорожей. І я виступаю за те, що дослідження і боротьба Берти Бапенгайм зробили величезний внесок у боротьбу проти торгівлі дівчатами. Так цей термін звучить німецькою мовою. Бапенгайм писала звіти, і вони відіграли важливу роль для того, щоб сформувати знання і усвідомлення на цю тему. І вона своїми дослідженнями також інформувала німців про різні обличчя Сходу і про проблему торгівлі дівчатами. Крім того, Берта Бапенгайм була засновницею Єврейської жіночої ліги і багатьох інших єврейських організацій. Вона була дуже активною феміністською діячкою. І вона започаткувала міжконфесійну боротьбу проти торгівлі дівчатами. Берта Бапенгайм говорила про свою культурну роботу і представляла цю культурну роботу як німкеня та єврейка одночасно. І таким чином вона поширювала діяльність Німецького національного комітету у питаннях боротьби із торгівлею дівчатами. Вона використовувала свій німецько-єврейський підхід і протиставляла його і британському імперському фемінізму, про який я буду детальніше говорити, і французько-єврейському просвітницькій місії Всесвітнього єврейського союзу. Я детально про це не буду говорити в рамках своєї лекції, але якщо вам цікаво, можете підняти ці питання під час сесії запитань і відповідей. Я трішечки поясню ось цей термін «Mädchenhandel», який дослівно перекладається «торгівля дівчатами». Ось ви бачите різні варіанти англійською мовою. Якщо би зрозуміти німецьке походження цього терміну, то потрібно подивитися у міжнародні кампанії та дослідження кінця 19 століття та початку 20 століття. Але на відміну від англійського і французького термінів, німецький термін «Mädchenhandel» не містив жодного расового елементу чи елементу дискримінації. Якщо говорити про Бапенгайм, то більшість попередніх дослідників говорили про неї як надзвичайну особистість, матір-засновницю цієї галузі історії, її описували як сучасну жінку, сучасну феміністку. Дуже часто також пишуть про Берту Бапенгайм як про пацієнтку Анна О, яка була пацієнткою Фрейда. Крім того, дослідники робили спроби пояснити ті дослідження, які робилися над пацієнткою Анна О у кінці 19 століття. Інші дослідники говорили про Бапенгайм як про німецьку єврейку і феміністку. Якщо говорити про Маріан Каплін, говорила про Бапенгайм більш в інституційній рамці, в рамках Міжнародної жіночої федерації, і здебільшого говорили про Бапенгайм як про активну діячку в боротьбі проти торгівлі дівчатами. І багато інших дослідників також досліджували особистість Берти Бапенгайм, її не завжди порівнювали із сучасниками. Ну і здебільшого говорили про те, що вона відстоювала єврейські питання. Тому, коли досліджували особистість Бапенгайм, то дуже часто її порівнювали із іншими сучасниками і говорили про неї як про унікальну і виняткову особистість. Ця ідея, що Бапенгайм була унікальна, полягає в тому, що вона сама себе вихопила
вона була єдиним голосом і не мала зв'язків з жодним установленим табором. Вона дуже багато писала про торгівлю дівчатами в Галичині. І вона говорила про те, що її погляди були занадто сучасними для ортодоксальних представників і занадто ортодоксальні для більш модерних представників. І дуже багато дослідників так само вважають, що вона була сама по собі, що вона мала власні погляди, власну думку, яка не співпадала із думками її сучасниками. Досліджував особистість Берти Папенгайм також Лері Вулф, який писав про Папенгайм як про німецьку реформаторку, яка подорожувала по Галичині. І він писав про неї, що дослідження Папенгайм відображали і зробили внесок в ідею Галичини як економічної та культурної одиниці, яка була відсталою, яка не була достатньо цивілізованою напівазійським місцем. І у своєму дослідженні я також досліджую роботу Берти Папенгайм у ширшому контексті і, зокрема, використовую її звіти і праці, написані під час подорожей по Галичині, як новий жанр літератури на тему торгівлі дівчатами. Зокрема, вона пише на такі теми, як Галичина, Східна Європа. Я розглядаю її боротьбу проти торгівлі дівчатами у ширшому контексті. Також додаю єврейські питання. Тому замість того, щоб зосереджуватися на конкретній особистості чи суб'єктивності Папенгайм, я не зосереджуюся також на її емоційному житті, на її ідентичності. Тобто я не говорю про Папенгайм як про німецьку єврейку і просто як громадську реформаторку. Я не стільки розглядаю її приналежність до певних організацій, як досліджую її особистість у ширшому контексті, у взаємозв'язках. Я хочу трішки детальніше поговорити про Папенгайм в Галичині. Вона подорожувала по Галичині із Сарою Рабінович у 1893 році, і мета її подорожі полягала в тому, щоб дослідити проблему торгівлі дівчатами. І у звітах Папенгайм ми читаємо про Галичину як про дивне і невідоме місце. І хоча Галичина була частиною Австро-Угорської імперії, вона все одно не знала про цю Галичину. Папенгайм писала про Галичину як про окрему землю, яка не була чужею, але і не була своєю, яка взагалі не відповідала німецькій культурі. Вона спостерігала за винятковими особливостями цього регіону і за її єврейським населенням. Вона говорила також про те, що у Галичині не було достатньої цивілізації, не було достатньої стандартизації, і що цей регіон відставав в плані економічного та культурного розвитку. Вона також писала про Галичину, про те, що для неї цей регіон асоціювався із безкінечними поїздками потягом, про погану погоду, про постійні дощі та вітри. Завдяки таким коментарам Папенгайм змальовувала Галичину як відсталий регіон, і що вона потерпала і мусила брати участь у таких непростих подорожах в цілях свого дослідження. Вона також писала про те, що ситуація в школах і в освіті була дуже сумною. Вона навіть використовувала біблійну мову для того, щоб показати яскравий контраст між своєю столицею і Галичиною. Для багатьох німецьких євреїв, таких як Папенгайм, які були представниками буржуазької культури 19 століття, культура естетики була фундаментальною в естетичному розумінні німецької культури. Але естетичний вимір, як писав один дослідник, був важливим способом
розрізнення цивілізованого і нецивілізованого поглядів. І німці часто писали про себе як про культурну націю, тоді як сприймали Схід як не культурний регіон. І Попенгайм писала, що Галичина була плоскою, непривабливою, і так само вона писала і про представників Галичини. Попенгайм також говорила про те, що галицьке населення потерпало від непростого щоденного життя, і це трішки притупило їхнє відчуття культури і естетики. Вона також писала про те, що домівки євреїв були несанітарними і не було ніякої естетики у цих домівках. Буржуазні естетичні погляди не були відображені і в зовнішньому вигляді галицьких євреїв. І вона писала трішки в негативному світлі і про одяг, і зовнішній вигляд галицьких євреїв. І це вона описувала у контрасті із зовнішнім виглядом німців, тобто щоб показати цю різницю між цивілізованим Заходом і нецивілізованим Сходом. Під час своєї подорожі по Галичині Берта Папенгайм також писала про те, що не можна було спостерігати ніяких елементів фемінізму в Галичині. Вона також писала про те, що ті жінки або дівчата, які стали об'єктами комерційного сексу, набули певні ідеали романтики. Вона також писала про те, що якщо жити ортодоксальним життям і якщо дотримувалися багатьох доктрин, але при цьому у них не було реальної віри. Берта Папенгайм дуже багато писала про традиції і про реальну практику, і також стверджувала, що для багатьох з цих жінок і дівчат ці теми не мали ніякого значення. І вони, навіть якщо і сповідували свою віру, то це було більше із метою лицемірства. Вона також писала про те, що галицькі жінки були ментально притуплені, і тому вони були слабкими і часто піддавалися злу. Якщо говорити про працю, зокрема важку працю, практичну, законну і винагороджуючу працю, то це було важливим питанням у порядку денному Берти Папенгайм. Вона говорила про те, що це був одним із основних чинників, чому галицькі дівчата ставали жертвами і об'єктами комерційного сексу, тому що їм було просто нудно і їм не було чим зайнятися. Папенгайм також писала про те, що жінки і дівчата у Галичині жили безцільним життям. Вони не цікавилися ніякою політикою, у них не було ніяких інших інтересів, і тому вони, відповідно, були лінивими, вони просто зволікали, вони не билися за те, щоб визначити і взяти в руки свою долю, а натомість вони просто погодилися стати свого роду жертвами долі. Це те, що ми читаємо у її звітах, у її працях. Нестача інтелектуальної та духовної освіти для дівчат в Галичині призвела до того, що ці дівчата і жінки жили лише на фізичному рівні. Як рішення цієї проблеми, Папенгайм писала про те, що потрібно було надати кращу освіту і навчання жінкам і дівчатам в Галичині, і це би однозначно вирішило всю проблему торгівлі дівчатами і проституції в Галичині. Ось це поняття культури або
культури, якщо говорити німецькою мовою, то воно завжди стояло у центрі досліджень і боротьби Папенгайм, зокрема на Сході. Пропозиції Папенгайм мали на меті повпливати на культуру Сходу. Вона писала про те, що вартість євреїв у конкретному регіоні залежить від того, наскільки вони є культурними, наскільки високим є їхній рівень культури. І в розумінні Папенгайм культурне виховання полягало в тому, що потрібно вміти працювати, потрібно навчатися конкретному ремеслу, конкретній професії, і це би сприяло і вищому культурному рівню. З точки зору Папенгайм, потрібно було підвищувати рівень освіти і культурного виховання в Галичині. Згідно із Папенгайм, така культурна робота вимагала повної відданості, і для того потрібно було, щоб були якісь першопрохідці, які б були стали прикладом для місцевого населення. Вона писала про те, що потрібні були люди, які би стали живим прикладом значення культури і освіти. Згідно із Папенгайм, мета культурного виховання жінок полягала не в тому, щоб замінити одну культуру іншою, а для того, щоб насадити елементи нової культури, для того, щоб відібрати найкращі елементи старої культури, єврейської культури і надати їм елементів нової німецької культури. Папенгайм мала дуже низьку думку про рівень культури східних євреїв. Вона писала про те, що чоловіки євреї на Галичині були нецивілізовані, мали дуже низький рівень культурного виховання, і це одразу відчувалося, як тільки ти перетинав німецький кордон. І Папенгайм також писала про те, що такі іммігранти у Німеччині, Англії і Австрії вважалися просто залишками старого віку. І написала про цих людей, що вони представляли себе більше, аніж вони насправді є. Папенгайм була дуже високоосвіченою єврейкою, і вона писала про те, що її робота полягала в тому, щоб підвищити рівень культури і освіти серед євреїв. Папенгайм та інші дослідники проводили цю культурну роботу з метою боротьби проти торгівлі дівчатами, і вони представляли цю свою роботу одночасно як німці і як євреї. Тобто, по суті, вони говорили конкретно про німецьку культуру як доповнення до старої єврейської культури. І коли Папенгайм говорила про їдиш як про німецько-єврейський жаргон, і вона описувала це у ширшому німецькому контексті. І якщо говорити про торгівлю дівчатами, то на той час проводилося дуже багато міжнародних розслідувань, і багато організацій займалися цим питанням. Вони подорожували в Буенос-Айрес, в Перу та в інші місця Південної Америки. І завжди, якщо коли вони чули ось цей німецько-єврейський жаргон, то вони вже сприймали цих людей як безпосередню ціль своєї культурної роботи.
поняття німецької культурної роботи є ключовим для того, щоб зрозуміти місце Німеччини у світі у 1900-х роках, і з цього і починається поняття німецької ідеалізації, а також німецької романтики. Німецьку культуру дуже часто протиставляли французькій та англійській цивілізації. Про німецьку культуру говорили як про моральну, естетичну і провідну у таких сферах, як мистецтво, філософія та освіту, а про британську та французьку цивілізації говорили як про аморальне використання та інструменти ресурсів. Культуру також протиставляли природі, і культуру протиставляли ось такому дикому поклику природи. В культуру також включали такі елементи, як сільське господарство та інженерію, та багате використання природних ресурсів. І ця німецька культурна робота і праця була дуже важливою з точки зору німецьких амбіцій, досягнень та здобутків у протиставленні з британською та французькою цивілізацією. Дуже багато говорили про унікальність та важливість німецької культурної праці і протиставляли цю роботу меншовартісній єврейській роботі. Наприклад, так говорили про відсталу польську економіку, яка була неефективною. Тому дуже багато дослідників німецької культурної праці протиставляють такі поняття, як паразитна робота, і це ті терміни, якими оперувала і Папенгайм. Тому погляди Папенгайм відображали всі ці погляди, які ще мають початок у 19 столітті. Німецькі євреї говорили про німецьку культуру як про якийсь унікальний феномен. Я хочу зараз трішки детальніше вам розказати про німецький національний комітет з питань боротьби проти торгівлі дівчатами, який виступив спонсором цієї поїздки. У 1899 році був створений німецький національний комітет у питаннях боротьби проти торгівлі дівчатами для того, щоб боротися із цим світовим явищем. І вони сприймали торгівлю дівчатами як комерційний секс, як явище з міжнародною мережею. Ця інституція перестала бути просто німецькою інституцією, тому що в рамках цього комітету також представлені католицькі та протестантські організації, тобто можна говорити про цей національний комітет як міжконфесійний комітет. Він має приналежність до міжнародного бюро із питань боротьби з проти торгівлі людьми імені Вільяма Кута. І німецький національний комітет мав місію інформування, агітації та організації. Під інформування мається на увазі збір інформації, хто був жертвою або організатором торгівлі дівчатами, і для цього використовувалися сучасні поліцейські засоби та інструменти. Тобто це бюрократичні інструменти, які використовувалися недержавними гравцями. І в той же час, у 1899 році, термін «торгівля дівчатами» став частиною офіційного вокабуляру прусського державного апарату. І під цим терміном мали на увазі, що це мобільна міжнародна мережа. І, як правило, в рамках цього національного комітету відбувалися регулярні зустрічі для того, щоб обмінюватися інформацією і аналізувати цю інформацію.
В рамках німецького національного комітету діяв також єврейський підкомітет, який був створений у 1897 році, за 2 роки до створення німецького національного комітету. Одна із єврейських організацій, Біне Беріт, організувала єврейський підкомітет, і метою цього єврейського підкомітету, особливо в перші роки діяльності, була так само боротьба із проти торгівлі дівчатами, але на початку своєї діяльності вони проводили багато таємної діяльності і так само сповідували деякі із місій німецького національного комітету, тобто єврейський підкомітет також проводив таємні дослідження для того, щоб боротися із торгівлею дівчатами. Луїс Марецький очолював єврейський підкомітет, він був терапевтом, жив у Берліні, але він мав статус державного службовця, але мав зв'язки з багатьма іншими організаціями. Він також був членом організації з питань німецької статистики, тому він мав доступ до усіх необхідних статистичних даних для того, щоб зрозуміти весь масштаб цієї проблеми і цього явища. І розумів, що ця явище вимагало і державної, і недержавної реакції. І від імені єврейського підкомітету він говорив, що нам потрібно об'єднати свої зусилля для того, щоб боротися із цим явищем. Також дуже багато говорив про важливість просвітницької діяльності і також говорив про те, що завдання єврейського підкомітету полягало в тому, щоб здійснювати в світу навчання, виховання та просвітлення єврейського населення. І під єврейським населенням він мав на увазі не лише тих євреїв, які жили у Німеччині, але також тих євреїв, які проживали у Галичині та в інших куточках світу. Вони становили, була створена також і Галицький відділ єврейського підкомітету. І Марецький також писав про те, що в Румунії і у багатьох регіонах Царської імперії були обмеження діяльності німецько-єврейським організаціям, не так легко було їм функціонувати. І тому цей Галицький відділ, можливо, не був безпосереднім представництвом єврейського підкомітету, але тим не менше він був важливий для того, щоб ця організація функціонувала і в Галичині. І Марецький висловив надію, що робота Галицького відділу буде поширена і на інші регіони Східної Європи, зокрема у сфері досліджень та боротьби проти торгівлі дівчатами та іншими соціальними явищами. Тобто, як ви бачите, Папенгайм була не єдиною дослідницею і не єдиним активним діячем, яке подорожувала по Галичині для того, щоб агітувати проти торгівлі дівчатами. І це не була якась незалежна жіноча операція. Це та стратегія, яку запропонував Марецький одразу після заснування єврейського підкомітету. Він багато говорив про те, що цим питанням, зокрема, повинні займатися жінки, тому що чоловіки не зможуть так детально дослідити ці питання. Тому він говорив про те, що є потреба у молодих, освічених жінок, які будуть займатися такими дослідженнями. Першими такими жінками стали Марта Беер, Полін Кон і Хульда Нордвол. Обидві, і Марта Беер, і Хульда Нордвол були не одруженими. Полін Кольн була одружена, але також дуже молодою. І вони стали частиною єврейського підкомітету для того, щоб проводити дослідження у сфері торгівлі дівчатами і разом із Папенгайм готували звіти. Тобто, як ви бачите, були і інші дослідниці, які займалися цими питаннями. Можливо, вони не настільки багато писали, як Папенгайм, але тим не менше вони були присутні. Я хочу також зараз представити
поняття британського імперського фемінізму. Під цим поняттям мається на увазі формування, які відображали національний характер Британії, її національні інституції та її національну культуру, як найбільш прогресивну та найбільш цивілізовану у світі, і які також сприяли поширенню британської імперської місії по всьому світу. І якщо говорити про британський імперський фемінізм, то він був чітко представленим в Індії та в інших британських колоніях. І мета полягала в тому, щоб захистити колоніальних жінок від брутальності та жорстокості чоловіків. Якщо говорити про британський імперський фемінізм, то британські імперські феміністки також багато писали про Німеччину як про землю, яка вимагає модернізації і покращення. Ключовою особистістю у британському імперському фемінізму була Жозефін Батлер, яка також виступала за аболіціонізм, і у 1875 році вона заснувала Британську континентальну та загальну федерацію за скасування державного регулювання цих питань. Тобто її мета цієї організації полягала в тому, для того, щоб усунути санкціоновану проституцію. І Батлер писала про німецьких чоловіків як владних, а про німецьких жінок як про нездатних протистояти власній опресії. І вона негативно говорила про і Німеччину, і про німецьку культуру. І вона зібрала групу вірних жінок з усіх куточків країни для того, щоб виступити проти цієї загрози. Якщо подивитися на кореспонденцію Батлер, то можна побачити у її листах незадоволення і роздратування німецькою культурою. І якщо ми порівняємо її погляди і погляди Папенгайм, то ми побачимо численні відмінності. В британському імперському фемінізму Німеччину звинувачували у застарілості і у нестачі модернізації. І дуже багато писала також про важливість жіночої емансипації. Хочу додати також, що був також і німецький відділ Міжнародної федерації аболіціоністів, який також був створений у 1897-98 роках. І кілька із таких видатних особистостей, як Анна Папріц, Катерина Шевен та Ліда Хейман, відділилися від британської гілки і об'єдналися із Батлер. Папенгайм не була членом Міжнародної федерації аболіціоністів. Вона багато писала про аболіціонізм, але це більше було у формі репортажів, а не у формі прямої адвокації. Наприклад, Папенгайм писала, що звичайно, що аболіціонізм не є сферою моїх зацікавлень і немає такого значного впливу на питання торгівлі дівчатами, але тим не менше я бачу, що ідея Міжнародної федерації аболіціоністів починає залучати все більше прихильників у Галичині. Але цікавим є те, що Папенгайм не пише про те, як почала поширюватися ідея Міжнародної федерації аболіціоністів у Галичині. Можливо, навіть і вона привезла цю ідею в Галичині. Трішки пізніше, у 1911 році, під час конференції Німецького національного комітету, Папенгайм
почала жваво виступати проти іншого спікера, який виступав за питання аболіціонізму. Мені здається, що ця ідея імперського фемінізму може допомогти нам зрозуміти, що робила Папенгайм у своїй активній діяльності і у своїх працях з питань боротьби з торгівлями дівчатами. Я хочу зачитати ще одну цитату Папенгайм. Вона писала, що боротьба проти варварства в Галичині часто є такою ж складною і небезпечною для здоров'я, як і у німецькій Східній Африці. Тобто вона, по суті, описувала свою подорож в Галичину як цивілізуючу місію, яка була небезпечною і для її здоров'я, і для її добробуту, але вона це робила для того, щоб поширювати іншу культуру, цивілізовану культуру у землю варварів. Дякую за те, що ви послухали мою лекцію, і буду вдячна за ваші запитання, коментарі. Ну що ж, ми готові до запитань і відповідей, чи навіть коментарів. Ви можете задавати запитання українською або англійською мовами. Тому, якщо ви навіть не розмовляєте англійською мовою, будь ласка, задавайте свої запитання, здійснюється переклад. Дуже дякую за вашу лекцію. У мене є два запитання до вас. Дуже багато з того, про що ви говорите, зокрема, ви використовуєте такі поняття, як німецькі євреї і німецька культура, але Галичина не була частиною Німеччини, все-таки Галичина була частиною Габсбурзької імперії. Чи є якісь елементи Габсбургів у цій темі? Ось, наприклад, діяльність німецького національного комітету була простою частиною німецького проекту і частиною імперських планів Німеччини. Це перше запитання. А друге запитання. Мене трішки турбує те, наскільки негативно Папенгайм пише про самих жінок. Тобто, якщо проаналізувати її дискурси, то, звичайно, що той дискурс був невід'ємною частиною імперського фемінізму, який вона представляла. Але мені цікаво, чи в рамках своїх дослідженнях ви знайшли інші голоси, які, можливо, ті голоси тих жінок, про яких так негативно писала Папенгайм. І також мене цікавить, чи у своєму проєкті, у своїх дослідженнях ви плануєте якось, можливо, не то, що суперечити Папенгайм, тому що як дослідниця ви не маєте права цього робити, але чи ви маєте на меті показати реальні умови життя цих жінок? Тобто, ким насправді були ті жінки, про яких вона так негативно пише? Дякую за вашу лекцію, дякую за відповіді, хоча це дуже широкі запитання, але тим не менше, дякую за ваші відповіді. Якщо говорити про перше запитання, коли я говорю німецький, тобто я маю на увазі Кайзергаль, тобто я не маю на увазі Габсбургів. І я тут говорю про німецький комітет, який має певні претензії на Галичину. І це є дуже цікаво, тому що в той же час були британські активісти, які спробували створити свій комітет у Баварії, і німецький національний комітет дуже засмутився через це. Писалися численні листи, в яких чітко зазначалося, що Баварія – це частина Німеччини, тому навіть і не намагається створити якусь окрему організацію в Баварії. Але я не знайшла, і я думаю, що не існує схожої конкуренції. Немає
якогось потужного австро-угорського комітету з питань боротьби проти торгівлі дівчатами. І коли ось цей національний комітет був створений у Німеччині, то він був таким прусським за характером. Тобто це люди, які працювали на Кайзервальд, це люди, які представляли Міністерство закордонних справ, тобто це були німці чистої води, пруси за своїм характером, були також і представники силових структур для того, щоб здійснювати дослідження. Тобто цей комітет був тісно пов'язаний із німецьким державним апаратом, із прусським державним апаратом і на рівні людей, і на рівні інституційної структури. Дуже багато діяльності здійснювалося через німецьке консульство у Львові чи у Лемберзі, так принаймні називали Львів в ті часи. І коли Марта Бер, наприклад, поїхала в Галичину, вона отримала рекомендацію через німецький національний комітет і через німецьке консульство. Тобто, по суті, німецьке консульство надало їй всі необхідні документи для того, щоб вона могла вільно подорожувати цим регіоном. Тобто, звичайно, що були зв'язки із місцевими представниками, але, як правило, це були представники Галицької поліції. Я не знаю, чи я дала відповідь на ваше запитання. Тобто, я думаю, що діяльність Німецького національного комітету була частиною імперських планів Німеччини, але на той час з боку Австро-Угорщини не було конкуренції. Був один виняток на Буковині, був активний місцевий комітет, який був створений окремо, але мав власну програму. Що стосується вашого другого питання, ви сказали, що вона негативно писала про самих жінок. Насправді, у порівнянні з багатьма іншими дослідницями, які писали на цю тему, вона набагато більше цікавилася умовами проживання цих жінок. Тобто Паперхайм дуже багато писала про соціальні умови цих жінок. Тобто вона не просто писала, що от ці жінки так такі погані, або чоловіки, які їх пригнічували, такі погані. Тобто насправді Берта Паппенгайм намагалася досліджувати обидві сторони, і сторону жертви, і сторону винуватця. І вона дуже багато, як я вже говорила, писала про освіту дівчат і багато писала також про те, що значний вплив на життя цих жінок та дівчат мала також соціальні та економічні умови, такі як рівень зарплати і робочі години. Тобто мені здається, що все-таки вона більше цікавилася умовами життя цих жінок. Якщо говорити про інших дослідників та дослідниць, чи про голоси самих жінок, я знайшла історії деяких жінок, які були жертвами торгівлі дівчатами, але, як правило, це просто звіти родичів або батьків, які пишуть про те, що ось моя дівчинка зникла, але таких звітів є дуже мало, таких листів є дуже мало. Є дуже багато листів, які також пишуть про інші види сексуальної експлуатації. Але я їх ретельно не досліджувала, тому що це не є темою мого дослідження. Але певні матеріали, певні листи є. Доброго дня, мене звати Ольга Мартинюк. Я є викладачем історії в Київському політехнічному університеті. Я цікавлюся і всім імперським, і всім феміністським, тому мені було дуже цікаво слухати вашу лекцію, тому що в рамках своєї презентації ви намагалися провести ось цей зв'язок між імперським і феміністським. У мене є дуже багато запитань, але я спробую звести їх до трьох коротких запитань. Ви говорили про Марецького, про те, що він збирав статистику з соціальних проблем, і мені здається, що було би дуже добре,
побачити, чи взагалі є якась статистика про торгівлю дівчатами в Галичині. Можливо, ця статистика є трішки упередженою чи неточною, але тим не менше, мені здається, що дуже важливо подивитися на цю статистику. Тому що, наскільки я розумію, це явище на Галичині дуже часто перебільшувалося. І наскільки я розумію, що це явище також використовувалося для антисемітизму, тому що дуже часто говорили про те, що за торгівлею з дівчатами стояли єврейські чоловіки. На початку ХХ століття дуже багато писали про те, що жінками торгували без їхньої волі, і що чоловіки євреї наживалися на цьому. Наприклад, є дуже цікаве оповідання, написане Шолом Алейхомом, який зображує ось такого чоловіка єврея. І тому мені було би цікаво все-таки подивитися на більш точні дані і цифри про масштаб цього явища в Галичині. Ви також говорили про поліцейські місії і дослідження на цю тему. Чи писала Папенгайм про те, що силові структури та поліція повинна була більш якісно виконувати свою роботу для того, щоб викорінити торгівлю з дівчатами? У мене ще було кілька запитань. Зараз хвилиночку, я пригадаю. І у Львові був сформований феміністський рух на початку ХХ століття. Чи вони знали про цей національний комітет, чи вони знали про праці Берти Папенгайм, чи вони мали власну думку з приводу праці Берти Папенгайм? Мені було би цікаво, чи ви досліджували ці питання, тому що, можливо, на Галичині теж була якась дослідниця або якась феміністка на кшталт Берти Папенгайм. Тому мені цікаво, чи в рамках свого дослідження ви знайшли схожі праці, феміністські праці, написані польською мовою, галичанками. І ще одне запитання. Російська імперія та Київ в тому розумінні, про яке ви говорили, також були сферою впливу Німеччини. Тому що на цих територіях також проживало дуже багато євреїв, які розмовляли ось цим, що ви назвали єврейським жаргоном. Принаймні, якщо подивитися на газети того часу, то також багато писали про торгівлю дівчатами. Я детально не мала можливості подивитися на карту, де зеленими сятками були позначені місця, які відвідала Берта Папенгайм. Наскільки розумію, вона не їздила далі Галичини, вона не їздила в Київ і в Російську імперію. Перепрошую, так багато запитань. Почну з першого запитання. Питання щодо статистики. Папенгайм відправили в цю місію для того, щоб зібрати цю інформацію. Але в рамках своєї місії Папенгайм зібрала набагато більше інформації про працю жінок, про соціальні умови життя, про їхнє життя взагалом. Як дослідниця, мені здається, що це трішки не те запитання, тому що, наприклад, запитати, скільки дівчат стало жертвами торгівлі в Галичині, все починається завжди до того, що ми маємо на увазі під торгівлею дівчатами. Але цей термін є настільки неоднозначним, різні дослідники по-різному його трактують, і різні дослідники по-різному говорять про цей термін. Наприклад, аболіціоністи використовують цей термін для того, щоб позначити будь-який вид проституції або навіть будь-який вид сексу поза шлюбом. І тут мається на увазі, що таким чином відбувається експлуатація жінок і дівчат. І
аболіціоністи використовують термін торгівля дівчатами для того, щоб трішки змінити погляд на це явище. Тобто ми тут говоримо не про морально павших жінок, а про жінок, які є жертвами. Тому що інколи, коли говорять про торгівлю дівчатами, то дівчат сприймають як навпаки активними учасниками цього акту. Якщо говорити про Вільяма Кута, який був представником Міжнародної федерації аболіціоністів, у його розумінні цей термін, як правило, передбачав рух через кордон. Тобто саме торгівлю, коли ми маємо на увазі перетинання кордону. Тому тут важливо розуміти, що цей термін тлумачиться по-різному. Звичайно, що є два основні погляди на це поняття. І десь до 1910 року цей термін сприймається як зло, і тому майже кожна німецька політична партія погоджувалася з тим, що торгівля дівчатами – це було жахливе явище, і з яким потрібно боротися. Тобто, як правило, не було конкретних рішень, як боротися із цим явищем. Я трішечки відійшла від вашого запитання, але знову ж таки, якщо говорити про статистику, то залежить все від того, як ви тлумачите це поняття. Наскільки мені відомо, Берта Папенгайм не просила про допомогу поліцейських структур, і вона також багато писала про те, що місцеві поліцейські структури були готові підтримати. І, як правило, якщо і утворювалися якісь групи, чи проводилися дослідження, то вони включали і представників поліцейських структур, і представників єврейських організацій. Інколи до цього також залучали і релігійних особливостей, і неєвреїв. Тобто, саме такий комітет хотіла створити Папенгайм. Але якщо говорити про її діяльність у Болгарії і Османської імперії, то Папенгайм зверталася за допомогою до поліцейських структур, тому що там були більш очевидні приклади торгівлі дівчатами, і вона розуміла, що ніхто не займається цим запитанням. Тому у Болгарії і Османській імперії вона навіть безпосередньо зверталася до поліцейських структур для того, щоб винуватці були арештовані. Якщо говорити про Львів і про єврейську спільноту Львова, то вона завжди писала багато про це. Але у Папенгайм були напружені стосунки із представниками єврейської спільноти у Львові. Зокрема, у питаннях мови вона не розуміла, чому вони розмовляли польською мовою. І вона багато писала у своїх листах про те, що якщо ви вже хочете асимілюватися в цю культуру, то чому це має бути польська мова, польська культура? Пам'ятаєте, я почала свою лекцію із однієї цитати Берти Папенгайм. Вона сказала, що я не хочу відкривати свого німецького рота, тому що боюся, що погані слова вийдуть із моїх уст. Тому вона дуже негативно писала про використання євреями польської мовами. Крім того, був також і сіоністський рух, який виступав проти досліджень Папенгайм. Її сприймали як багатійку із Франкфурта, яка приїхала, щоб їх навчати. Євреї Львова вважали, що вони самі знають, як краще робити. Тобто, як правило, проти її досліджень виступали видатні сіоністи. І тому все-таки Берта Папенгайм і не змогла налагодити хороших стосунків із польськомовними євреями Галичини. Ви також підняли питання Російської імперії. Є дослідник Фліппен Хеверінтон, який
написав дисертацію в Гарварді, і мені здається, що на основі цієї дисертації скоро вийде книга. Якщо говорити про те, чи здійснювала ось цю німецьку культурну роботу Папенгайм у Російській імперії, то можна зазначити, що вона мала дуже негативний погляд на Росію. Вона, по суті, вважала, що всі в царській імперії готові вбити її і будь-яких інших євреїв, якщо вітер подує не в ту сторону. Вона зустрічалася із дружиною російського посла в Константинополі, і вона потім написала, мені здається, що дружина посла була американкою, але тим не менше вона була дружиною російського посла, і вона також була активною у питаннях торгівлі дівчатами. І коли вона зустрілася із цією дружиною, то Папенгайм написала в одному з листів, що вона себе почала вважати зрадницею власного народу, лише тому, що вона зустрілася із цією жінкою. І крім того, вона дещо писала про події у Російській імперії, і це неправдивий опис поточної ситуації, тому я думаю, що не варто довіряти тому, що вона писала про Російську імперію. І на той час вона, можливо, і їздила в ту частину України, яка була частиною Російської імперії, але вона туди їздила не для того, щоб досліджувати питання торгівлі дівчатами. Якщо немає запитань, тоді дуже вам дякую. Дякую за таку цікаву лекцію. Що прийшли до нової зустрічі.